Всім привіт! Чим зайняті дівчата? Доброго ранку! Ми тут згадуємо зимові прикмети, що віщують сніжок. Правда, так же хочеться на льдянку з гірки покататись. Ух ти, я теж сніжок люблю. І, до речі, знаю багато зимових історій саме про нього. Чесно? Угу. Розкажіть, будь ласка. Дуже хочеться послухати. Ну тоді сідайте. А тепер уявляйте. Зимовий ліс, сиплеться білий сніжок і маленьке зайченятко капошиться біля ялиночки. Уявили? Я так. І я. Ну що ж, тоді полетіли у казку. Маленький зайчик прокинувся від холоду. У лісі панувала зима. Мороз вихолодив землю, гілочки дерев заніміли, жодного шарудіння. Все в лісі в очікуванні, та ніде немає снігу. Одежину маленький зайчик змінив, його шубка так і сяяла білизною. Один я причепурився, кращої шубки хотів шукати. Це правда. З кущів визирнула хитра руда лисичка. Ти такий гарний. Хто тут? Зайць від несподіванки стрибнув у бік. І саме вчасно великі зуби клацнули над самими вухами. Рятуйте! Закричав заєць, і його лапки швидко помчали вперед. Від мене не втечеш! Позаду викрикнула лисиця. Миколаю, допоможи! Життя моє збережи! Благав біленький. Незабаром тишу в лісі порушив сильний потужний вітер, який з собою приніс пані Хуртовину. Великими сніжками Хуртовина закидала, замила, засніжила все навкруги. Серед пухнастого снігу заховався й зайчик. Серце тьохкало швидко-швидко, та вже було зрозуміло. Він врятувався. Ось, найкращий подарунок від Миколая. Дякую. Гілки дерев в лісі нахилились, погоджуючись з вухастим, а сніг сипав, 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 вкривав білою шубою, щоб від Різдва й до весни було добре і тепло всім. Ну як, сподобались вам пригоди зайчика? Мені так, і снігу він дочекався. Сподіваюся, у нас скоро буде сніжок. І, будь ласка, нехай він випаде в остроченні лисиці. Ох, ви ж кумедні дівчата. А скажіть, чи траплялися із вами якісь цікаві зимові історії? Ой, у мене їх багато. І я про одну цікаву можу розповісти. Ну, тоді прощайте з глядачами і підемо розповідати власні історії. До нових зустрічей! Бувайте! Зустрінемо за читання наступної різдвяної історії. І пам'ятайте! Українське вивчайте! Свята разом з нами зустрічайте!